В таких поліетиленових абсолютно герметичних капсулах лікарі швидкої допомоги перевозитимуть людей з підозрою або підтвердженим діагнозом COVID-19. Спецобладнання для криворізьких лікарень передав фонд Вадима Новинського. Разом із представниками бізнесу, влади та громади фонд від початку пандемії співпрацює з обласними штабами протидії розповсюдження коронавірусу, забезпечуючи медиків необхідним оснащенням та засобами захисту для боротьби з інфекцією. Ми отримали зараз, спасибо фонду Вадима Новинского, два таких бокса для перевозки или из дому, или с больницы в больницу больных, инфекционных больных, или коронавирусом, или мало ли какие могут быть болезни. Поэтому мы благодарны Вадиму Владиславовичу за таку допомогу городу, це дуже важливо. Медики розповідають, такі бокси універсальні, легкі та дуже компактні. Їх можна буде використовувати для пацієнтів із іншими інфекційними захворюваннями, а також для транспортування людей з опіками або послабленим імунітетом. У кожному є 4 спеціальні модулі. Всередині капсули можна регулювати тиск, а прозора плівка дозволить контролювати та моніторити стан пацієнта. А ще бокс повністю захищає персонал від зараження. Воздух из камеры через фильтры выводить наружу, а отсюда, с этого, через этот фильтр, воздух будет входить внутрь камеры. Таким образом, медицинский персонал, который будет сопровождать больного, он будет максимально обезопасен относительно контакта с больным и не будет дышать воздухом, которым вполне возможно могут находиться особо опасные вирусы для здоровья. Да. Нагадаємо, за сприяння фонду Вадима Новинського, минулого тижня Криворіг отримав власний ПЛР-аналізатор, який допоможе медикам швидше діагностувати коронавірус. Раніше фонд передав медзакладам Дніпропетровщини більше 20 тисяч масок та респіраторів високого класу захисту, а також 3 тисячі біозахисних костюмів. Також фонд Ріната Ахметова разом із компанією MedInvest передали криворізьким лабораторіям 15 тисяч експрес-тестів. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.